Товар і покупець. Казка-загадка. Марія Чумарна. Один чоловік орав нивку, а мимо проїжджав багатий пан. Сподобалась йому нивка, зелена діброва над річкою, як віночок огорнула нивку. Жайворон у небі весело співає. «Чоловіче, продай мені свою нивку», – гукає пан. «Ця нивка не товар, вона моя годувальниця. Я не можу її продати», – відказав чоловік. «Усе в житті може бути товаром», – засміявся пан. «Скажи, скільки золотих ти просиш за свою нивку? Я плачу тобі 100 золотих. За такі гроші можна цілий маєток купити». У житті є речі, котрим не можна скласти ціну і не можна продати, відказує селянин.